На правому березі річки Тиса розташоване найвідоміше курортне селище на Закарпатті – Солотвино. Ні для кого не секрет, що щорічно там відпочивають та оздоровлюються тисячі людей. Адже солоні води та мінеральні грязі мають надзвичайні властивості, що допомагають боротись з багатьма недугами. Селище нараховує не один десяток готелів та баз відпочинку на будь-який смак та гаманець, де можна зупинитись в будь-який час року. Наш мальовничний край є дуже туристично привабливий. Тим більше, що явний такий приклад є наше Солотвино з нашими соляними озерами, де розташовано на сьогоднішній день приблизно більше ніж 50 баз віддиха, і де на період літа проводять свій відпочинок приблизно по різним оцінкам від 20 до 40 тисяч віддихаючих туристів. Селищний голова ділиться, що Солотвино на своєму піку розвитку, що в майбутньому позитивно впливає не тільки на селище, його бюджет, але й забезпечить місцевих на цілорічний дохід і роботу. Зараз на території Солених озер, я би сказав, що йде бурний розвиток наших баз відпочинку. І зараз я рахую, що це буде на слідуючий на період буде дуже великий ефект. Туристи вражені. Кажуть, що приїхавши одного разу, не можуть більше не повертатись. Запевняють, краще моря. Так і є властивості Солених озер навіть не рівні властивостям вод Мертвого моря. Всім подобається, діти задоволені, і ми також. Вода солена, то і для здоров'я допомагає, для ног, для рук. Дуже файно. Приїжджайте сюди, віддихніть, тут дуже добре. Ми звикли бачити серед відпочиваючих лише туристів, але не в цьому селищі. Нерідко можна зустріти тут місцевих, адже хто, як не вони, краще знає цілющі сили рідного краю. Нам тут подобається все. Тут хороша водичка. Ірочка хоче плавати. Тут вони будуть тепер на морі, але каже, що тут дуже добре, так як на морі. Водичка солона, є пісочок, є все. Юрій Ухаль розповідає, що гарно впливають на благоустрій селища й тісні зв'язки з сусідами – Румунія та Угорщина. Транскордонне співробітництво дає не тільки певний розвиток міжнародні зв'язки, а й прискорює економічний прогрес. В перспективі, каже селищний голова, посилення процесу транскордонного співробітництва, а саме відкриття нових пунктів пропуску, дасть приємний результат в майбутньому. Запевняє, що вже приймаються дії. Транскордонне співробітництво зараз розвивається доволі таки бурно в нашому регіоні. І можу сказати, що за останні два роки ми вже в рамках транскордонної співпраці з Румунією і Угорщиною виграли 4 гранти. Однак я рахую, що на перспективу всю цю дію розширити, і для цього потрібно нам більш велика і тісна співпраця з нашими сусідами, котра може практично розширятися лише завдяки відкриттю нових пунктів пропуску між Закарпаттю і нашими западними сусідами. І один із таких прикладів на ближайшу перспективу планується відкриватися перехід Сігет – Біла Церква. Пан Юрій вважає, що відкриття нових пунктів пропуску є великою перспективою не тільки для Солотвина, а й для цілого Закарпаття. Рахую, що буде огромна перспектива для Закарпаття взагалом, тому що треба використовувати максимально потенціал Закарпаття як край, який розташований в центрі Європи. Окремої уваги заслуговує один з проєктів, мета якого – проведення екологічної оцінки можливостей відновлення природних ресурсів у Солотвино з метою запобігання подальшому забрудненню басейну Верхньої Тиси. Адже ситуація, яку оголосили надзвичайною, є дуже болюча для місцевих і подеколи відлякує туристів. Проте селищний голова запевняє, що ситуація доволі стабільна і для порятунку робиться все можливе. Солотвинський солірудник – то окрема, скажімо так, розмова. І в минулі часи солідобича в Солотвині – то був флагман нашої економіки селища. І Солотвинський солірудник був градообразуюче підприємство нашого селища.
На жаль, в 2010 році було об'явлено надзвичайний стан техногенного характеру на Солотвинському соліруднику, і з того часу добуча солі більше не існує. Попри все, Солотвино завжди залишатиметься популярним місцем відпочинку і найвідомішим закарпатським курортом. Адже селище має великий потенціал у сфері транскордонного співробітництва та розвитку.